Мережа автозаправних станцій «Скай» дбає про здоров'я своїх клієнтів. Всі працівники дотримуються режиму карантину, користуються захисними масками та рукавичками. Поверхні на станції обробляють дезінфікуючими засобами щогодини. Кафе тимчасово зачинили, проте готові ланчі в індивідуальних упаковках пропонують взяти із собою. При здачі смені і при прийомі смені у нас постійно міряють температуру, заботяться нашим здоров'ям. При обслуговуванні клієнтів ми видаємо все в индивидуальных упаковках на кофейный модуль. Массовые собрания мы не приветствуем у себя, и, собственно, даже и закон этого нам не позволяет. Поэтому как бы на вынос мы готовим. Клиент может сам взять упакованный стакан, если он хочет кофе. И точно так же то же самое касается и других продуктов питания. Перед карантином то, что я вижу сейчас, защитные стекла, маски, люди соблюдают. Зайти безопасно, понимаете, безопасно. Чего нету, может быть, на некоторых заправках, где бы надо бы такое ввести, как требование, как на Sky. Они молодцы, что я могу сказать. По 5-бальной, по 5 баллов оцениваю. Високоякісні антисептики для обробки рук і поверхонь, а також маски доступні для клієнтів «Скай» за адекватними цінами. У магазині на станції тепер є продукти першої необхідності – макарони, крупи, олія. Клієнти можуть поповнити запаси дорогою додому. До того ж, на період карантину у мережі «Скай» діють спеціальні знижки. На сьогоднішній день склалася така ситуація, що багато людей оказались временно в паузі робочій, відповідно, доходи немножечко упали, всі. Все стараются экономить. Мы решили снизить цены на все виды нашего топлива, то есть это минус гривна на все. Это касается и бензинов, и дизеля, и газа. Поэтому приезжайте, заправляйтесь и экономьте вместе со Skype.